У п'ятницю в день повідомлення про безпілотник паралізувало роботу в діловому центрі Росії «Москва-Сіті». З хмарочосів евакуювали, за повідомленням російських пабліків, 3 тисячі осіб. Відео натовпів офісного планктону, що очікують поруч із входами в будівлі, поглядаючи на небо, швидко заполонили мережу. Офіційно цю ситуацію влада міста ніяк не коментувала. Напередодні вночі у Москва-Сіті так зване розпіарене місто майбутнього з найдорожчою нерухомістю столиці, що в 4 кілометрах від Кремля, знову прилетіло. Опа! Сосиски опять подорвали. А мы идем, блядь, в Сити. Такой взрыв был. Мощный. Мер Собянін коротко відзвітував, що по БПЛА відпрацювала ППО. Обійшлось без значних пошкоджень. Є руйнування даху та фасаду 8-го павільйону експоцентру. Офіційно їх масштаб лишень 20 квадратних метрів. Але попри такі, здавалось би, незначні пошкодження, влада від гріха подалі вперше в історії пішла на крайні заходи. Закрила на деякий час одразу 4 аеропорти столиці. Це вже друга атака безпілотника на Москва-Сіті. Перша фактично ошелешила мешканців елітного центру в ніч на 30 липня. Після цього влада відключила у центрі навігацію, але й це не допомогло. У коментарях до новин користувачі і нахвалюють ППО і знаходять зрадників у своєму тилу. Самое главное, что никто не пострадал, а обшивку заменят за пару дней. РЭП и ПВО – красавцы. Почему долетают до Москвы? Почти 1000 километров летят над нашей территорией. Беспрепятственно. Почему? Я не уверен, что они летят 1000 километров. Думаю, враг внутри и запускают внутри страны. Диверсантов надо отлавливать и раз в неделю на лобном месте в Москве расстреливать. Прилітати у Росію буде дедалі частіше і дедалі глибше. Нещодавно в Україні завершився історичний збір – 235 мільйонів гривень на 10 тисяч FPV-дронів. 550 мільйонів гривень українці зібрали на дрони «Камікадзе Грім». І ось міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров виклав у своїх соцмережах нове відео з вампірами. Це ударні дрони українського виробництва. Кожен дрон несе до 15 кілограм боєприпасів різного типу. До того ж, кожен дрон оснащений тепловізором. Це дає змогу атакувати ворога навіть вночі. Не так багато. Росіян восстали, ви озвучили свій протест проти путінської агресивної політики. Но школь так, у школі вони є де-факто соучасниками путінської воєнної агресії, то і міру відповідальності вони також повинні розділити на сім'ї. І якщо російська система противовоздушної оборони абсолютно не звертає увагу на сопутствующі потери, коли заглушені або збиті дрони камікадзе падають не на об'єкти воєнної інфраструктури, то, собственно говоря, у росіян є можливість апелювати к мнению Кремля і требувати від Кремля прекращення войны, агрессивной кампании, потому как очевидно, что как только завершится полномасштабная российско-украинская война, дроновые атаки на Москву, на иные населенные пункты Российской Федерации завершатся. Все частіше та глибше розпочата росіянами війна заходить на їхню територію. І за 1.5 роки від початку триденної спецоперації вже москвичі вчаться відрізняти звуки дронів від газона-косарок.